Національна паралімпійська збірна України з плавання тріумфально повернулася з чемпіонату світу для спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та вадами зору, що проходив у Монреалі. За 7 напружених змагальних днів наша команда здобула рекордні 84 нагороди. В аеропорту Бориспіль їх зустрічали як національних героїв, адже український паралімпійський спорт вже давно не знав такого успіху. Чемпіонату світу з плавання, що проходив у Монреалі, наша команда привезла 84 нагороди, серед яких 33 золоті, 22 срібні та 29 бронзових медалей. До перемог паралімпійців звикли, але такої перемоги не було за останні багато років. Тому що взяти тільки на одному чемпіонаті світу 84 медалі, з них 33 золотих, з 9 рекордами світу, 3 рекордами Європи. Найбільший внесок у золоту скарбничку нашої команди зробили Ольга Свідерська та Дмитро Виноградець. В активі у кожного з них по 7 золотих медалей. Коли отримаєш медаль, це, звичайно, радість від того, що твоя робота була оцінена, і ти зміг досягти в такій конкуренції з такими титулованими спортсменами, ти зміг досягти результатів. Я про не доволен, я не знаю, хто мог би бути недоволен таким результатом. Якщо у кого-то сумнення по цьому поводу є, то у мене немає, я доволен. Я вважаю, що я виступив добре. Достойно, ну, як тренувався, так і виступив. Таким високим результатом нашій збірні вдалося побити попередній рекорд, поставлений у голландському Ейтховені у 2010-му. Тоді українські плавці фінішували з результатом у 58 нагород. Ми вже другий раз чемпіони світу в команді з невероятним результатом, з рекордами світу. По 7 золотих привезли наші лідери, мальчик і дівчинка. Це невероятні люди, і от вони-то і можуть стати героями для подражання для наших дітей і підлітків. Дмитро Шимановський, Михайло Кльов та телеканал «Київ».